Доброго дня, ми з України. Хотіла б вам сьогодні показати хризантеми. Чудові, які в нас є. Це мультифлори. Отак квітнуть, червона, така бургундська. Розквітла повністю, утворила такий шарик. Чудовий. Жовта. Ромашково-подібна. Доцвітає. Ось так вже зовсім немає квіточок. На зиму викопувати материнські кущі я не буду. Я буду залишати у такому вигляді. При перших морозах всі ці квіточки висохнуть і утворять такий собі каркас для молодих паростків. Якщо ми обріжемо, то тоді потрібно буде або вкрити рослинку на зиму, або взагалі кущ дістати з землі і хранити десь в темному, не вологому приміщенні, наприклад, у підвалі, якщо сухий підвал, чи в гаражі, де приблизно зберігається 0 плюс 5 градусів. Я цього робити не буду. Вони добре зимують в нашій кліматичній зоні і потім чудово квітнуть. Добре, підемо покажемо, які ще є. Є ось такі корейські, які посадили в цьому році. Квіточки були зовсім закриті. Ось така кремова, чудова. Ось така квіточка. Вони високі, дуже високі. І їх обрізати я не буду. Обрізати я вже буду навесні. І розсаджувати, щоб вона була гарненька. Коли подарували нам її, квіточки були закриті, посадили. І ось в землі вже вони так розквітли. Це кремова така. Є ще кущ білої і жовтої хризантеми. Це корейські високі хризантеми. Ось так вони підв'язані. По одному корінцю було. Є ще мультифлори. Зараз покажу. Рожева і насичено розова. Ось така рожева. Світло-рожева і темно-рожева. Дуже красивий, масивний кущ. Все це з одного відросточка. Цьогорічного розсадженого. Зараз побачимо. Тут один стовбур. Не видно так. Так, може, піднімемо. Я вже їх поприсипала, не видно. Але тут іде один стовбур. Ось так вона чудово квітне. Я теж їх не буду викопувати на зиму. Вони залишаться в такому вигляді. Тоді просто відквітнуть. Будуть сухі квіточки, але все це буде слугувати ось таким каркасом, де буде падати сніг і захищати нам молоді відросточки, які підуть вже від коріння. Ось так з-під низу навесні утвориться дуже багато нових відросточок. І тоді на наступну осінь знову буде отакий шарик. Яка осінь без хризантем? Ще раз покажу. Є високі. А є ось такі мультифлори. Це однаковий сорт. Я б сказала, що це досить ранні хризантеми.
оскільки вони вже відквітають, кінець жовтня, а вони вже відквітають. Є хризантеми, які ще й не почали квітнути в нашому регіоні. Дуже красиво. Підживлювала один раз за сезон нітроаморфоски на самому початку, коли тільки були відросточки. Ця вже зовсім відквітла, дуже красива. І ось така. Зараз покажу вам. Ще є жовті, вони майже підквітли. Заодно покажу вхідну групу. Тут розарій вже підготований до зими, вже обрізаний. І ось такі кущі лаванди, туйки Міріам. Ці хризантемки були висаджені цьогоріч. Барбі! Ось вони теж вже майже відквітли. І теж обрізати я не буду, щоб кущ не замерз, оскільки я викупувати хризантеми не буду. Ось такі чудові ромашкоподібні. Ще деякі квіточки збереглися. Ось таке створювали вони дві такі хмаринки. Чудові були. Ось така чудова рослинка. Дуже гарна. Хризантемні ромашечки. Побачимо, як перезимує ця хризантема, оскільки посадка цьогорічна. Дякую за увагу!